А він, знаєте, тільки він духу підніс нашій парохії після Першої воєнної світової війни, то що було, знаєте, люди, то потім ще яку були, пуща наступила. То що. І він тільки праці додавав, що хотів, щоб наш народ так утілити, так, щоб він був дійсно правдивим греко-католиком і українцем добре. Ну, ще мені пригадується, то вже самому і Кримчові люди розказували, що він був священник Коч міг поєднати духовність з патріотизмом і тим конгломератом цінним впливати на душу народу, на душу людей. І зараз, коли ми спитали старших людей, кожен про нього прекрасної думки, прекрасну згадку про нього. Видно, це бронзова таблиця дорога, де викарбовані 9 прізвищ січових стрільців. Це робота також отця Ковча. Причому таємно, тому що за таку таблицю поляки кидали березу картучку. Так, про це він це зумів організувати. Так, і увіковічнити тих січових стрільців. Якби не ця таблиця, ми б не знали, хто були січовими стрільцями з Корусна. В ніч з 30 жовтня на 1 листопада він цю таблицю ставив на сарі церкви тут було. І відправив панахиду за тих січових стрільців, які впали за волю України. Ну, такий випадок також цікавий. Також це відважно була така сміла дія його.